Гранату марки F1 та запал до неї перевозив у машині 26-річний буковинець. Вибухонебезпечний предмет вилучили правоохоронці в селі Атаки Хотинського району Чернівецької області. Працівники ДАІ зупинили авто на стаціонарному посту Державтоінспекції. Під час огляду у багажному відділенні і виявили гранату та запал до неї. 26-річний мешканець села Зарожани повідомив, що боєприпас знайшов на околиці свого села та забрав, аби він випадково не опинився у руках дітей. Чи й справді це так, з'ясовує слідство. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. А міліція Буковини вкотре наголошує, якщо ви помітили якийсь підозрілий предмет, не потрібно його чіпати і в жодному разі не варто його розбирати. Потрібно зателефонувати в міліцію, також рятувальникам і повідомити про свою знахідку. Ще раз нагадуємо, номер гарячої лінії 52 42 24.